Про події дня сьогоднішнього, про ситуацію на лінії фронту, більш докладно, просто зараз маємо можливість поговорити з військовим експертом Сергій Грабський на зв'язку зі студією. Пане Сергію, радий вас вітати. Слава Україні! Мої вітання, студія, героям слава! Пане Сергію, мали ми чергову масштабну атаку Одеси цієї ночі. Наша протиповітряна оборона звітує про знищені цілі 8 калібрів, 15 шахедів. Менше з тим маємо ми від цієї атаки і масштабні збитки та руйнування. І от на вашу думку, після того, як росіяни взялися Одесу атакувати, після того, як вони вийшли із зернової угоди, ми мали переконфігурувати нашу протиповітряну там оборону. От на вашу думку, чи було зроблено необхідне для цього і чому все-таки, наскільки складно нам атаки з моря відбивати? Ну, ви знаєте, сказати, наскільки ми її переконфігурували, буде досить складно. Це, мабуть, може сказати щонайменше полковник Ігнат. Тому що він відповідає за ці питання і може пояснити. Але з того, що ми бачимо, ну, зокрема, результати цієї нічної атаки, ми можемо зробити щонайменше припущення того, що певні кроки щодо вдосконалення системи протиповітряної оборони в районі Одеси були зроблені. І саме це призвело до такого, що, скажімо, всі повітряні цілі були знищені. Наскільки важкими залишається питання про події атак з моря, ну це залежить від того, який боєприпас використовується. Тобто ми більш-менш ефективно можемо працювати зараз по калібрах, по більшості крилатих ракет, за виключенням кінжалів, ми можемо працювати по дронах. Надзвичайно складними залишається задача по знищенню протикорабельних ракет, які використовуються проти нашої інфраструктури, тобто проти ракет «Онікс». Засобів ураження проти них, ну, майже не існує, і відбити ці атаки надзвичайно складно. Тому ситуація, попри певне вдосконалення, залишається надзвичайно напруженою. Ми розуміємо інтерес противника щодо Одеси і усвідомлюємо, що такі атаки можуть продовжуватися протягом наступного часу. Пане Сергію, ми знаємо про те, що Збройні Сили України просять не публікувати цивільних українців результати роботи протиповітряної оборони, навіть це законом заборонено, за це є покарання. Менше з тим, самі Збройні Сили України публікують от ті моменти, як вони відпрацювали по тих калібрах, по тих дронах, які на Одесу цієї ночі летіли. Ба більше, підписали, що це робота наших С-300 і це робота німецьких гепардів. На мою думку, цивільного, ну, можливо, не варто було подібне робити. От ворог тепер знає, що там С-300, ворог тепер знає, що це гепарди. Ну, або ж ви скажете, що це секрет Полішинеля, і, направду, це усім було відомо і так. Ну, абсолютно, абсолютно всі розуміють. І повірте мені, не слід недооцінювати ворога. Тобто, дані вони отримують досить оперативно, що дозволяє їм наносити такі досить суттєві удари. Крім того, треба розуміти, що поширенню таких відеороликів передує досить важлива така оперативна робота для того, щоб мінімізувати можливість витоку інформації щодо місця знаходження цього об'єкта, його геолокації, напрямку дії і так далі. Подібне. Тобто те, що я бачив, коли там використовувалася ракета спочатку, потім відпрацьовував гепард, дуже важко визначитися, в якій конкретно точці знаходиться район застосування сил та засобів протиповітряної оборони. Натомість, якщо ми говоримо про цивільні знімки, то знаєте, якщо людина не має фахової підготовки, вона просто не усвідомлює небезпеку навіть того, під яким кутом зроблений знімок, навіть того, з якого ракурсу був захоплений цей чи інший будинок, чи інші такі прикметні локації, що дозволяє противнику досить точно ідентифікувати позиційні райони систем протиповітряної оборони, що є, власне, вже злочином або сприянням противнику. Тому такі відео треба поширювати, але вони мають проходити жорстку, ну, не хочеться говорити військову цензуру, але жорстку оперативну фільтрацію задля того, щоб не наробити шкоди саме нашим захисникам неба. Пане Сергію, дякую, що так по полицях розклали. Ви вибили аргументи у тих, хто каже, ну, військові те роблять, о, чому мені не можна. Ви все дуже докладно роз'яснили. Якщо можна, до ситуації на лінії фронту, ми тішимося, що Збройні Сили України вибили росіян з урожайного. Чекаємо тому офіційних підтверджень, які, напевно, прийдуть, ну, коли ми остаточно там закріпимося, коли ми відіб'ємо, напевно, наступні всі ті контратаки від росіян. Але от щодо конкретно урожайного, ми маємо серед росіян розброти шатанів.
питання, як то кажуть, що вони там одне одного обвинувачують, хто саме з них там що не втримав і хто винен в тому, що вони звідти відступили. Там чубляться між собою морпіхи, армійці, ДНРівці так звані. Так от допоможіть розібратися, що це за конфлікти такі на тепер серед тих от російських армійців, чи можуть ті конфлікти перерости в щось більше? Ну, знаєте, попри те, що ми спостерігаємо такі конфлікти, звісно, говорити про те, що це може перерости в якесь протистояння або повернення зброї один проти одного і боротьбу на лінії фронту або одразу за межами лінії фронту, ну, буде зарано. Противник намагається відбілити себе, знаєте, як так кажуть іноді, захистити честь мундира, і тому такі звинувачення будуть поширюватися, але до певної межі. До тої межі, коли вони будуть рятувати свою власну шкуру. І тому не слід очікувати, що такі словесні перепалки, словесні баталії можуть перерости у щось серйозне. Ну, максимально, що це може бути, це, знаєте, не надання якоїсь там допомоги, не підтримка при проведенні певних таких дій, або затримка в проведенні таких дій, наприклад, там, прикриття вогнем сусіда і так далі, тому подібно. А нас натомість це має тішити з огляду на те, що противник все ж таки не має такої монолітної єдності, і вони намагаються, якби так мовити, вести самостійні бойові дії. Це говорить про такий досить низький рівень координації взаємодії. В принципі, це ілюстрація того, про що ми давним-давно знали. Тобто різні підрозділи різних спрямувань, там, зокрема, наприклад, підпорядкування флотського, як морська піхота, або танкові мотострілецькі підрозділи, як сухопутні війська, десантні підрозділи, як повітряно-десантні війська, в тому числі Росгвардія, ті ж самі тік-ток війська Кадирова і так далі, тому подібного, вони не мають певної такої необхідної монолітної координації, що, власне, і ілюструють ці такі словесні перепалки, які ми з вами спостерігаємо. Але, повторюю ще раз, дуже рано розслаблятися, і на цьому етапі наших бойових дій ми маємо бути максимально зосередженими і допомагати максимально нашим підрозділам, усвідомлюючи, з якою страшною і небезпекою, і важкою роботою вони стикаються при прориві вже і підході до основних районів і укріплень оборони противника. Пане Сергію, а щодо взаємодії між підрозділами Збройних сил України, чи немає в нас подібних проблем, от тих, яких ви описували, що воно є серед росіян? Або ж ви скажете, що про це не варто говорити? Ні, чому? Ну, давайте будемо говорити так. Там, де є людський фактор, такі певні негаразди можуть бути, але, скажімо так, ми, ведучи війну вже фактично 10-й рік, багатьох цих недоліків позбулися. Звісно, може бути там якесь тактичне непогодження, десь там непорозуміння або там відсутність на певних етапах координації взаємодії, але ті дії, які ми ведемо, якраз і ілюструють той факт, що наш рівень координації взаємодії на порядок, на голову вище, ніж те, чого досяг наш противник на сьогоднішній день. І саме тому, якщо подивимося, наприклад, на ту ж саму опозицію, на ті позиції, які зараз проривають наші війська в районі Урожайного та Старомайорського, то там ми можемо побачити і добровольчі підрозділи, і морську піхоту, і підрозділи сухопутних військ, сили спеціальних операцій і так далі, тому подібне. І успішність цих дій саме є свідченням того, наскільки високою є координація взаємодії наших підрозділів. Пане Сергію, Верховний Головнокомандувач Володимир Зеленський сьогодні на Донеччині відвідав штаби бригад, поспілкувався з комбригами-комбатами. Каже, що це мала бути відверта розмова, чесна, про всі проблемні питання, які в армійців є. От допоможіть, будь ласка, мені зрозуміти, наскільки, на вашу думку, от такі візити, такі поїздки матимуть, ну, якесь раціональне зерно і дійсно вирішення тих проблем, які армійці мають. Ну, знаєте, я можу сказати з свого власного досвіду. Навіть при плануванні операції до тих пір, поки ти не зробиш рекогносцировку, не розберешся, що власне відбувається на місці, що власне може становити певні проблеми до тих пір, поки не поспілкуєшся з людьми, говорити про якісне планування неможливо. І це стосується в тому числі стратегічного рівня, тобто рівня Верховного Головнокомандувача, тому що, знаєте, є поняття великих цифр або стратегічних етапів планування, є поняття
тактичного планування або оперативного планування, коли треба вдаватися в певні деталі і розуміти, тому що, знаєте, те, що він відвідав позиції в районі Солодара, це не означає, що він не побував на інших ділянках фронту, що він не знає ситуацію, порівняти, з чим стикаються наші хлопці, з чим стикаються, з якими проблемами стикаються наші військові на тому чи іншому напрямку фронту, для того, щоб більш ефективно скоординувати ці дії. І, знаєте, такий візит, він економить дуже багато часу під час засідань Ставки Верховного Головнокомандування, які відбуваються, тому що фактично люди починають говорити одними і тими ж термінами, а люди починають усвідомлювати, що означає, наприклад, там якийсь Іванівський чи Хромове в районі Бахмута, і з чим можуть стикнутися наші війська, які атакують в районі Кліщіївки. Тобто це дуже серйозний такий крок. Звісно, цим не треба зловживати, тому що мікроменеджмент – це є трагедія для керівника стратегічного рівня, але разом з тим, як вам сказати, оновлювати картинку в своїй голові, тобто з чим ми маємо справу, в яких умовах ведуться бойові дії, це необхідно і корисно. Тобто ви ведете до того, що, направду, подібні візити самому Зеленському в першу чергу потрібні, щоб набувати компетенції, да, щоб набувати розуміння ситуації? Абсолютно правильно. Саме так і є, тому що, знаєте, відверто кажучи, не маючи певного досвіду, можна по-іншому або викривлено сприймати ситуацію, яка подається. Тому що будь-який аналіз, будь-який документ – це є інтерпретація події з точки зору певного виконавця. А тут, коли людина приїжджає і сама бачить, що, власне, відбувається, як це виглядає, як можна інтерпретувати слова того чи іншого виконавця на ділі, ну це значно спрощує етапи прийняття управлінського рішення. Пане Сергію, «Нью-Йорк Таймс» публікує статтю сьогодні з розмірковуваннями, а що би сталося, якби Україні перед цим нашим літнім наступом дали F-16, і чи змінилися би від того результати нашого наступу? Ну, і от журналісти, поспілкувавшись з експертами, підводять до того, що, мовляв, нічого особливого б від того не змінилося, і що Україні і без F-16 може нині здобути перемогу. Ну, чесно кажучи, в мене від таких висновків, від такої статті сьогодні волосся дибки стало. Я заліз туди на оригінал статті, щоб намагатися зрозуміти, а до чого ж це журналіст підводить. Ну, трохи я здивувався таким аргументом. Ну, ви знаєте, в мене ранок починається з того, що я, власне, читаю «Нью-Йорк Таймс», і тому я цю статтю прочитав від самого ранку, ще на 7:30, коли вона прийшла до мене на пошту. І, власне, я не здивувався, і я, можливо, вас здивує, але я повністю поділяю положення цієї статті. Я можу задати, знаєте, питання на зустріч, про яку кількість літаків ми говоримо. І навіть якщо б нам передали 20, 30, 40 літаків, наскільки б це змінило ситуацію на полі бою? Але ж нам передавали 20-40 літаків радянських зразків, які виконували завдання. І тут криється, як кажуть, диявол криється в деталях. Тому що одна справа – використовувати літак як тактичний засіб. Це той алгоритм, на який ми на сьогодні можемо розраховувати. І зовсім інша ситуація, коли ми говоримо, що літак використовується в якості компонента єдиної системи управління боєм із застосуванням певних алгоритмів і систем управління дальнього радіолокаційного спостереження. Тобто, знаєте, окремий 10, 20, 30, 50 літаків найпотужних, якщо вони не є елементом чогось більш потужного, вони просто залишаються площадками для доставки засобів повітряного ураження і не більше того. Так це могло змінити нашу інтенсивність ведення бій, так це могло б розширити географію застосування наших сил та засобів. Але давайте будемо відверті. 10, 20, 40, хай навіть 50 літаків на 1500-тисячну лінію фронту, вони не можуть змінити ситуацію на краще без урахування тих моделей, в яких вони мають використовуватись. Без подавлення системи протиповітряної оборони, ну, ми б могли їх використовувати так, як ми, власне, використовуємо на сьогоднішній день літаки, які є в нас в наявності. І, скажімо так, ті ж самі 50 літаків, ну, вони несерйозно змінять баланс сил та засобів, змінили б баланс сил та засобів, виходячи з того, що противник на сьогодні має 10-кратну перевагу у повітрі.
Саме тому я абсолютно не здивувався цій статті, я її абсолютно розумію, про що мова йдеться. І тут, знаєте, йдеться про те, що я не дарма згадав системи дальнього радіолокаційного спостереження, тому що вони можуть створити абсолютно іншу реалію бою. І тільки передача літаків вкупі з такими системами управління і взаємодії може якісно змінити ситуацію на тій чи іншій ділянці фронту. Повторюю ще раз, що 10, 20, 50 літаків вони не можуть серйозно змінити ситуацію на полі бою, натомість вони можуть стати досить таким важливим інструментом щодо проведення більш ефективних наступальних дій. Отак можна інтерпретувати цю статтю. Тобто порціонно, точково, да, малими порціями цю проблему не вирішиш. Проблему того, що росіяни мають на тепер перевагу в кількості літаків, і що вони мають перевагу в кількості засобів протиповітряної оборони. І, умовно кажучи, да, якби нам 10 літаків F-16 дали, а вони потрапили під вогонь С-400 російських, то це була би велика трагедія, ну, в тому плані, що росіяни б тріумфували. Да, це був би тріумф російської зброї над американським. Абсолютно. Ну, це один з аспектів. Другий аспект, я ж кажу, що давайте будемо відверті. Ми не маємо досвіду проведення таких комбінованих повітряно-наземних операцій, досвід яких мають саме Сполучені Штати Америки. Тобто, ну, це була б досить, ну, не хочу говорити, іграшка, це був би інструмент обмеженого використання. І так, кількісно ми могли запускати, наприклад, не 20 умовних ракет, а 30 умовних ракет. Ну, наскільки це змінює ситуацію на полі бою, коли бої точаться між багатотисячними контингентами, сказати дуже важко. Знов-таки йдеться про те, ну, передали нам ці літаки, а які боєприпаси передають нам для тих літаків? Як ми можемо використовувати ті боєприпаси? Знаєте, таке цікаве спостереження, ми говоримо, що Франція передала нам 80 ракет «Скальп» всього-навсього. Але треба розуміти, що у всій Франції їх всього-навсього 400. Тобто я підвожу під те, що Франція нам фактично передала 20% свого бойового потенціалу цього виду озброєння. Така ж сама ситуація і по Storm Shadow, подібна ситуація по Таурусам, якщо ми говоримо. І знаєте, може статися таке, от коли я казав, що це може бути дорогою іграшкою, що на наявні літаки у нас просто банально могло б не вистачити саме таких провідних ударних засобів передових. Тому ці літаки просто виконували роль штурмовиків, які до них, власне, виконують наші старенькі радянські машини. І тому втрата такого штурмовика з таким, ну, досить невисоким коефіцієнтом корисної дії віддалася б дуже болюче і, ну, призвела до такого просто ейфорічного стану наших ворогів. Ну, щоб вже остаточно розставити всі крапки над «і», у разі, якщо би ми отримали, да, 20 F-16, от вже просто зараз, хіба вони не посилили би нашу протиповітряну, протиракетну оборону в тому плані, що ними, F-16-ми, умовно кажучи, ми могли би полювати за крилатими ракетами? От, ну, з розумінням того, що не на полі бою, да, а десь там в тилу, безпечно, подалі від російської ППО. Ну, ви знаєте, люба війна стратегічного рівня – це є все-таки поняття ще економічної доцільності. І відповідаючи на це питання, я можу просто дати такий вислів, що безперечно можна забивати мікроскопом цвяхи. Але наскільки це ефективно буде щодо використання. Тобто, знов-таки, той коефіцієнт корисної дії, сумарна затрата ресурсів на збиття однієї ракети, ну, стане неспівмірною з вартістю цієї ракети. І ще раз кажу, що якщо ми отримуємо ці літаки, то треба розуміти, що ми їх маємо використовувати в абсолютно іншій, ну, якщо хочете, іпостасі для того, щоб наносити більш вразливі і такі оперативні удари. А полювання за ракетами – це не функція цих літаків, це буде злочин. Пане Сергію, іноземні ЗМІ також беруться тепер аналізувати помилки нашої нинішньої літньої кампанії, яка навіть ще й не завершена, але ж, ну, роблять вони те, чи правильно я розумію, не заради критики, а для того, щоб зрозуміти, а як краще нашим союзникам допомогти Україні підготуватися вже до весняного наступу 24-го року. І от, якщо можна, на вашу думку, які ми на тепер тут в цій літній кампанії маємо помилки і чи зможемо ми ці помилки виправити в наступі 24-го року? Знаєте, питання надзвичайно складне, тому що ці помилки є загальними. Розумієте, будь-який аналіз робиться відносно того, що було проведено. Тобто ми маємо мати певну шкалу виміру,
шкалу ефективності того чи іншого заходу. А як я казав сьогодні одній своїй колезі, що, на жаль, ми зараз крокуємо навпомацки, тому що ми маємо абсолютно унікальну реальність, і ми реконфігуруємо наші дії буквально на ходу. Адже, знаєте, якщо навіть дивитися на цю операцію, ми виходили з одних показників, і, знаєте, можна сказати, що генерал Залужний, наприклад, казав, що 300 танків, дайте мені 300 танків, я переможу. Ми розуміємо, що він робив такі вислови, виходячи з певних розрахунків і показників операції. Та операція, з якою ми стикнулися, стала чимось новим, абсолютно новим, і ми буквально на ходу переробляли концепцію ведення операції, тобто після досить короткострокової спроби діяти шаблонними методами, тобто з 7 по 12 червня ми перейшли до тактики знищення оборони противника методом таких поступових ударів невеличкими групами військ і тотального знищення всіх доступних систем артилерійського озброєння противника і наносячи удари по логістиці противника. Ми не стикалися ніколи і ніхто, повірте мені, ніхто не стикався з такою ситуацією, коли, за словами міністра оборони, 5 мін на одному квадратному метрі. Це недоцільно з військової точки зору, але це є доцільно з точки зору перетворення нашої землі, ну, в тотальну пустелю або район, непридатний для економічного використання у майбутньому. Тому, знаєте, радше йдеться не про помилки, а про те, з чим ми маємо справу і як з цією справою боротися. До речі, свіжий транш від Сполучених Штатів включає в себе досить серйозний сегмент саме протимінного захисту. І це є вже lessons learned, як кажуть наші американські колеги, тобто вивчені уроки і висновки ситуації, яка склалася. Тому, ще раз повторюю, йдеться, мабуть, не про помилки, а про вивчення того досвіду, який, того кривавого досвіду, підкреслюю, який ми отримали, для того, щоб так дійсно відпрацювати певні алгоритми, які можуть вдало спрацювати у разі 100% забезпечення наших потреб щодо проведення майбутніх наступальних операцій. До речі, ця операція ще не завершилася, і я маю, хай стриманий, але оптимізм щодо того, як вона буде розвиватися, особливо на тлі останніх днів, як розвивається наш наступ на півдні. Пане Сергію, чи погоджуєтеся ви, якщо ми говоримо о перспективах, о потенціалі нашого наступу, що він завершиться до жовтня місяця, коли почнуться восени дощі? І на вашу думку, от, да, ви сказали, що маєте все-таки оптимізм щодо цього, на яких здобутків ми матимемо до жовтня місяця? Чи можна це спрогнозувати в територіях або ж у завданих росіянам збитків 200 росіянами? Ну, ви знаєте, це дуже невдячна справа вангувати або робити якісь прогнози, звісно. І, на жаль, ми з вами не маємо і 10% тої інформації, яка доступна нашому верховному керівництву. І тут для того, щоб зробити якийсь прогноз, треба враховувати і стан військ противника, і стан наших військ. Самі розумієте, що це є, власне, така досить серйозна таємниця. Ми можемо тільки робити певні припущення і, скажімо так, висловлювати наші побажання, на підставі яких ми можемо потім прогнозувати наші подальші дії. Ну і в перелік моїх побажань, звісно, входить прорив ворожої оборони і вихід на узбережжя Азовського моря, що зробить справу визволення Криму, ну, справою тижнів, можливо, пару місяців. А якщо це не вдасться, то це буде вже трошки інша ситуація, і ми вже будемо виходити трошки з інших реалій. Може це не вдатися? Ну, це війна, любе може статися. Єдине, що ми бачимо на сьогоднішній день, що противник в найближчій перспективі не буде спроможний проводити активні широкомасштабні наступальні операції. І свідченням тому були його намагання прорватися в районі Бахмута, де він фактично втратив цілий корпус, який називається ПВК «Вагнер». Це його намагання, маючи колосальну перевагу і серйозні можливості щодо зосередження ресурсів, намагатися прорватися в районі Куп'янська, в районі Сватова, в районі Кремінної, де противник, маючи, ну, колосальне угрупування військ, фактично не досяг ніякого результату.
або результат є мізерним з огляду на ту кількість військ, які він має на сьогоднішній день. Тому робити якісь певні прогнози дуже складно. Як я казав, є побажання, і ці побажання виходять знов-таки іншого побажання щодо припинення бойових дій, вірніше, нашої перемоги наступного року. Але вона може проглядатися тільки за умови нашого виходу на узбережжя Азовського моря. Коли це станеться, чи це станеться за місяць, чи це станеться за півтора місяця, ви бачите, яка погода стоїть, можливо, той період дощів може трошки затягнутися, що дасть нам фору на пару тижнів, а на сьогоднішній війні навіть один день вирішує питання перемоги, і ситуація, поки навіть ми з вами розмовляємо, може змінитися кардинально. Пане Сергію, ви згадували черговий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів Америки. Там на 200 мільйонів доларів нам боєприпасів, в калібрі 155 міліметрів, боєприпаси до Петріотів, до Хаймарсів, там засоби для розмінування. Але ж це лише на 200 мільйонів. А ми знаємо, що там підвисла набагато більша сума, мало не 6 мільярдів оцієї бухгалтерської помилки, так би мовити. І на вашу думку, чи можемо ми на цю суму розраховувати? Чи може так статися, що, умовно кажучи, на 24 серпня на 6 мільярдів нам щось колосальне, щось масштабне американці дадуть? Ну, давайте будемо відверті. А зможемо ми переварити ті 6 мільярдів? Якщо бути абсолютно таким справедливим. Знаєте, давайте повернемося до тої тематики, що стосується літаків. Ми говорили про F-16, але є таке питання, а скільки льотчиків ми можемо відправити для того, щоб вони зараз просто приступили до навчання? 8. Скільки льотчиків можуть пройти там прискорений курс англійської мови для того, щоб потім почати опановування цієї системи? 20. А я вже мовчу про технічний склад і так далі, тому подібне. Про що я веду? Треба просто усвідомлювати наші з вами можливості щодо опанування цієї техніки, наші з вами можливості щодо розподілу цієї техніки по військам, причому такого розподілу, щоб ця техніка використовувалася ефективно. Тобто тут йдеться не просто про якісь цифри там 6 мільярдів, чи хай навіть 8 мільярдів, йдеться про те, наскільки наші сили оборони, наша державна система зможе переварити ті надходження. І підкреслю ще раз, йдеться жодним чином не про гроші, тому що нам ніхто не дає ані цента на це. Йдеться про поставки саме озброєння, бойової техніки. Чи зможе наша з вами система технічного обслуговування, експлуатації та ремонту опанувати і забезпечити якісний постійний ремонт тих 6 мільярдів техніки та озброєння? Я маю в цьому великі сумніви, тому тут йдеться не тільки про бажання або небажання Сполучених Штатів передати нам озброєння і бойової техніки, яку, до речі, треба ще виробити. Тому що зброя і боєприпаси – це не є щось безкінечне, і їх немає у безкінечній кількості на вазах і складах американської армії, зокрема. Йдеться і про наші з вами можливості щодо опанування, використання, експлуатації та обслуговування і цієї озброєної техніки. Ну, навіть, вибачте, банальні складські площі мають відповідати таким потребам. Тому, власне, є таке дозоване постачання озброєння бойової техніки, виходячи з тих параметрів, які ми можемо забезпечити. А тоді допоможіть, будь ласка, розібратися зі спроможностями нашого військово-промислового комплексу і російського ВПК тощо. Я про ці от дрони, шахеди 136, про які ми сміялися, що які ж це герані, це ж точно шахеди, але тепер от вже нові збиті. Ці безпілотники, вони дійсно виявилися з комплектуючих інших і, зокрема, зібраних, схоже, все-таки росіянами на тому заводі в Татарстані. Тобто вони спромоглися, да, цей завод там розбудувати. І одночасно, да, маємо новину про те, що міністр цифрової трансформації оголосив збір грошей на 10 тисяч FPV-дронів. Тобто країна потребує цих грошей від українців, щоб ми задонатили, і тоді лише ці дрони можуть бути закуплені і використані нашою армією. Тобто, от, знаєте, якісь дві паралелі, і вони не пересікаються. Ну, абсолютно, це називається мімобіжні прямі в геометрії Лобачевського, наскільки я пам'ятаю. Йдеться про те, що ми можемо протиставити. І ми повторюємо те, про що говорилося давним-давно, що війну виграє економіка. І якщо б ми були покладалися виключно на наші ресурси, то ви самі розумієте, що було б з Україною в цей час.
А щодо того, що росіяни роблять ці дрони, ну, вибачте, можна подивитися на мої виступи коли ще річної давнини, коли я казав, що ці дрони настільки є паличкою, якщо хочете, виручалочкою для росіян, вони є настільки примітивними, що я тоді ще дивувався, що росіяни не виробляють ці дрони масами, використовуючи, ну, скажімо, досить примітивні технологічні процеси. Там немає потреби в створенні якихось там надзвичайно потужних і наукоємких підприємств, це можна робити навіть в майстернях. Якщо є запасні частини, можна просто займатися зборкою тих дронів. Що стосується нашого озброєння, ну, знаєте, тут можна довго говорити. Я розумію, що бажання кожного з нас допомогти нашій армії є виключним і безумовно необхідним. Йдеться щодо того, що як ми використовуємо ті наші дрони, чи надійно вони захищені, чи можемо ми так само ефективно використовувати сили та засоби радіоелектронної боротьби. Тобто тут питань дуже багато, але головне питання, що все ж таки будемо казати, що за Україну зараз стоїть весь цивілізований світ, і наше плече можливостей значно більше порівняно з тим плечем можливостей, які мають росіяни. Ну, наприклад, до чого я веду? Уявіть собі, щоб ми з вами рік тому говорили про такі ракети, як Storm Shadow. Про це навіть мова тоді не йшла. Пройшов рік, і ми з вами вже думаємо, а чи не получити нам ракети Taurus, і чому ті ракети не мають летіти на 500 кілометрів. Тобто ми маємо таку можливість, але це не дає нам права, знаєте, зосереджуватися тільки на тому, що ми маємо стояти з протягнутою рукою і просити, вимагати, вимолювати цю техніку озброєння у наших союзників. Ми маємо самі розвивати наші технології, але тут, знаєте, є така пастка, тобто робити копії з того, що робить противник. Вони від нас цього і чекають, щоб ми просто витрачали свої ресурси на виробництво того, чого в них достатку, і того, до чого ми ніколи з ними не досягнемо паритету. Тобто я розумію бажання міністра трансформації говорити про ці FPV-дрони. Питання, наскільки вони нам необхідні. Відповідь очевидна, так, вони необхідні. А чи можемо ми зробити крок в сторону і подивитися, що може бути більш ефективним, то, чого не очікують від нас. Як це, наприклад, сталося з морськими дронами, які виявилися повною несподіванкою для росіян. І це призвело до того, що противник дуже обережно використовує свій Чорноморський флот. Чи можливо нам необхідно розробляти дрони, які можуть знищувати критично важливі об'єкти противника. І тут ніхто не обмежує нас у використанні цих дронів на території Російської Федерації. Але, знаєте, якщо говорити так досить примітивними речами, завод в Єлабузі в Татарстані випускає ті дрони тільки тому, що він отримує електроенергію. Знищення якогось там якоїсь електростанції або там потужності щодо передачі електроенергії може серйозно знизити можливості противника. Я веду власне про те. До речі, за деякими даними, ефективність дронів складає приблизно 10% на полі бою, тому що противник, крім того, що він насичує свої війська дронами, він створив ще надзвичайно потужну і, чого гріха таїти, досить ефективну систему радіоелектронної боротьби, що серйозно зменшує наші ударні можливості на різних ділянках фронту. Така ситуація на сьогодні. Пане Сергію, дякую, що знайшли час поспілкуватися. Дякую за вашу аналітику, за ваші відповіді і пояснення. Військовий експерт Сергій Грабський був на зв'язку зі студією 24 каналу.